Будинок для дітей, позбавлених батьківського піклування. У Кам'янському замість інтернату з нуля зводять заклад нового формату – малий груповий будинок. Проєкт втілюють державним та обласним коштом, розповіла заступниця голови Дніпропетровської облдержадміністрації Ірина Грицай. Всередині буде 5 спалень, кожна на двійко дітей. А ще вітальня, кухня, обідня зала, комора для зберігання речей та пральня. Діти перебуватимуть в умовах, максимально наближених до сімей, зможуть самостійно планувати своє життя та вести домашнє господарство. Крім того, із малечою будуть вихователі та працюватимуть соціальний педагог і психолог. Строительство рассчитано на 9 месяцев до сентября месяца. Мы планируем сдать сроки. Будет предусмотрено 5 комнат для детей по 2 человека, комната для преподавателя, снизу полуподвальное помещение, технические, котельные и так далее. На площадке для дітей предназначені ігрові зони. На Дніпропетровщині це вже 6-й малий груповий будинок, і обласна адміністрація не зупиняється на цьому. Ми тільки що спілкувалися із мером з приводу наших планів в Кам'янському побудувати ще один малий груповий будинок.